Друзі, всім доброго вечора п'ятниці. Ви на каналі Newsroom. Я дуже радий бачити кожного з вас у нашому прямому ефірі. Окремо, до речі, вітаю тих, хто пише коментарі, голосує у нашому опитуванні і активно долучається до нашого ефіру. Поки люди ще підключаються, обов'язково, друзі, напишіть в чаті, з якого міста чи країни ви нас сьогодні дивитесь. Мені, до речі, завжди дуже цікаво бачити, наскільки велика наша спільнота. І якщо добре мене чуєте та бачите, поставте, будь ласка, плюсики в чаті. До речі, напишіть, як вам звук чи зображення. Ви знаєте, друзі, сьогодні на нас чекає дуже, я би сказав так, насичений ефір. Є кілька тем, які буквально за останні дні викликали величезний резонанс. Ми спокійно розберемося, що сталося насправді, що вже підтверджено, а що поки що залишається лише припущеннями. Бо, ви знаєте, зараз інформації дуже багато, але далеко не вся вона відповідає дійсності. Як завжди, на каналі Newsroom ми будемо дивитися не тільки на заголовки, а й на те, що насправді стоїть за ними. Чому відбуваються ті чи інші події? Кому це, врешті-решт, вигідно? Які можуть бути наслідки для України? Саме про це сьогодні і поговоримо. Якщо ви ще, до речі, не поставили вподобайку, ви можете зробити це просто зараз. Отут, буквально під відео, є кнопочка, натисніть її, будь ласка, і буде всім нам щастя. Це, знаєте, займає буквально 1 секунду, але дуже допомагає, до речі, розвитку каналу та дозволяє більшій кількості людей побачити цей ефір. І, до речі, якщо ви дивитесь нас вперше, підписуйтесь, адже попереду ще буде багато важливих ефірів і чесних розмов. І не просто натисніть кнопочку підписатися, як зараз отут з'явилося, а ще й поруч із цією кнопочкою натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові наші ефіри та відео. Ну що ж, не будемо гаяти часу. Влаштовуйтеся зручніше, беріть з собою чай, каву або просто водичку, тому що зараз починаємо розбирати найголовніше. Поїхали. Знаєте, останні кілька днів у мене взагалі не виходить позбутися одного дуже такого дивного відчуття. Такого відчуття, ніби ми зараз дивимося не просто чергові новини. Ніби на наших очах починає щось відбуватися значно більше. І, знаєте, цікаве навіть не це. Цікаве те, що більшість людей поки що цього навіть не помічає. От скажіть чесно, от ви теж відчули, що останнім часом інформаційний простір нібито різко якось так змінився. Ще буквально зовсім нещодавно всі говорили майже про одне й те саме. Фронт, обстріли, допомога союзників, нові санкції, зброя, переговори. І здавалося, що саме ці теми ще довго залишатимуться головними. А потім, наче, знаєте, хтось натиснув якусь невидиму кнопку, відкриваєш новини, і всюди одна й та сама тема. Вибори, Зеленський, Залужний, рейтинги, можливі кандидати, соціологія. І все це почало сипатися буквально одночасно. Одне повідомлення, потім друге, потім третє, а через кілька годин складається враження, ніби про інше вже ніхто й не говорить. І ось тут мені насправді стало дуже цікаво. От чому саме зараз? Що змінилося? Чому тема, про яку ще буквально нещодавно майже не згадували, раптом стала головною для всієї країни? Невже це, не знаю, якась там випадковість? Чи, можливо, ми бачимо лише верхівку айсберга, а найголовніше поки що залишається, просто за кадром? І знаєте, найбільше мене дивують навіть не сама тема можливих виборів, ні, мене дивує трошки інше. Наскільки швидко люди починають робити остаточні висновки. Достатньо одного гучного заголовка, одного повідомлення, одного допису, і все. Одні вже впевнено кажуть, що все вже давно вирішено. Інші починають сперечатися. Треті сваряться між собою. Але стоп! Чекайте! Хіба хтось із нас уже знає всю правду? Хіба вже пролунали всі офіційні заяви? Хіба вже є остаточні рішення? Ні. І саме це мене найбільше насторожує. Бо дуже часто
найгучніші історії починаються не з фактів. Вони починаються з припущень. Потім додаються чутки, потім емоції, а вже після цього з'являються справжні подробиці. І дуже часто вони виявляються зовсім не такими, як усі думали на самому початку. Саме тому ви знаєте, я спеціально не поспішав із цим ефіром. Можна було, насправді, швидко записати ролик, можна було одразу бігти за сенсацію, можна було повторити те, що вже розповідають десятки, а то і сотні інших каналів. Але який у всьому цьому сенс? Мені особисто хотілося спочатку подивитися, послухати, порівняти різні повідомлення, зрозуміти, що є фактом, а що поки що лише інформацію з посиланням на якісь там свої джерела. І, чесно кажучи, після цього запитань у мене стало ще більше. Саме тому сьогодні я пропоную вам не поспішати. Без паніки, без криків, без якихось там готових ярликів. Давайте просто спокійно розберемося. От що вже відомо, що сьогодні підтверджено, а що поки що залишається лише повідомленнями журналістів. Тому що між цими речами насправді є дуже велика різниця. І якщо ми самі перестанемо її бачити, то будь-хто зможе керувати нашими емоціями. А цього точно допустити не можна. Тому сьогодні ми крок за кроком розкладемо от всю цю історію. Подивимося на неї з різних боків, без якихось там поспішних висновків, але з великою кількістю дуже незручних і практичних запитань. І повірте мені, наприкінці цього ефіру у вас швидше за все буде зовсім інший погляд на все, що зараз відбувається. Друзі, якщо вам подобається саме такий формат, коли ми не женемося за сенсаціями, а намагаємося спокійно розібратися в ситуації, чесно і без зайвого шуму, обов'язково, я нагадую, підписуйтесь на канал Newsroom. От просто зараз. Попереду буде дуже багато важливих тем. Ми будемо аналізувати їх разом із вами. Спокійно, послідовно і без маніпуляцій. Також я дуже хочу закликати вас. У нас в чаті є опитування. От нам дійсно важлива соціологія саме наших глядачів, тих, хто дивиться ефір. От мені цікаво, от за кого б ви проголосували на виборах президента, якщо б вони відбулися в якомусь там найближчому майбутньому. Я не знаю, я обрав 4 можливих кандидати. Якщо ви з ними не згодні, це не проблема. Будь ласка, напишіть в коментарях, який, на вашу думку, кандидат кращий, якщо його немає серед цих 4 варіантів. Обов'язково голосуйте. Я в кінці ефіру озвучу ті результати, які у нас будуть по завершенню. Тож, тепер давайте поговоримо про історію, яка буквально за кілька днів, напевно, що змусила сперечатися всю країну. Почалося все з однієї журналістської публікації в одному досить відомому виданні. В принципі, я можу його назвати, це «Українська правда». Вони опублікували цей матеріал. Саме оця публікація миттєво стала головною темою політичного життя. Саме після цієї публікації соціальні мережі буквально вибухнули. Одні почали говорити про можливі президентські вибори, інші про майбутніх кандидатів. Треті про те, що українська політика може входити в абсолютно новий етап. У центрі цієї історії опинилися 2 дуже відомі постаті. Ні для кого це не секрет. Це президент України Володимир Зеленський та посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Саме навколо них зараз точиться найбільше розмов. Але ви знаєте, тут є одна дуже важлива деталь, яку чомусь багато хто пропускає. Я хочу наголосити на цьому відразу. Ми зараз говоримо саме про інформацію, яку оприлюднили журналісти з посиланням на свої власні джерела. Станом на цей момент офіційного підтвердження описаної розмови немає. І це потрібно пам'ятати протягом усього нашого ефіру. Бо саме від цього залежить, чи будемо ми аналізувати факти, чи просто повторювати якісь чужі припущення. А тепер цікавіше. Що ж такого написали журналісти, що вся країна буквально за один день заговорила про можливі президентські вибори? І знаєте, коли я вперше прочитав цю публікацію, мене здивував навіть не сам зміст. Так, я її перечитував буквально
разів, напевно, 5. Мене здивувало те, наскільки швидко вона розлетілася. Буквально, я не знаю, за кілька годин усі великі телеграм-канали, політичні оглядачі, не знаю, блогери, соціальні мережі. Здавалося, що вся країна вмить почала говорити лише про це. І ось тут виникає перше дуже просте запитання. Чому одна журналістська стаття викликала такий вибух? Адже щодня виходять десятки гучних матеріалів. Але далеко не всі вони стають темою номер 1. Отже, ця історія зачепила щось значно більше. Вона зачепила питання, яке давно висить у повітрі. Чи може Україна наближатися до нового політичного етапу? Саме це сьогодні хвилює багатьох. І тепер давайте спокійно розбиратися. Знаєте, без зайвих емоцій, без якихось поспішних висновків. Отже, за інформацією журналістів, нещодавній приїзд Валерія Залужного до Києва міг бути набагато важливішим, ніж тоді здалося більшості українців. Офіційно це виглядало цілком звично. Посол України у Великій Британії приїхав до столиці. Робочі консультації, зустрічі, обговорення міжнародних питань. Насправді нічого незвичного. Принаймні саме так це виглядало збоку. Але далі, якщо вірити інформації, яку оприлюднили журналісти «Української правди», з посиланням на свої власні джерела, розмова отримала зовсім інший напрямок. І ось саме тут починається те, через що сьогодні сперечаються, не побоюсь цього слова, напевно, що мільйони людей. За версією авторів публікації, під час цієї зустрічі нібито заговорили про можливі президентські вибори. Ще раз наголошую, саме за інформацією журналістів. Не за офіційною заявою, не за підтвердженим документом, а саме за повідомленням джерел видання. Це дуже важливо, друзі. Бо сьогодні, насправді, в інформаційному просторі люди часто забувають про різницю між фактом і повідомленням із посиланням на співрозмовників. А ця різниця насправді величезна. Саме тому я й прошу вас дослухати цей випуск обов'язково до кінця. Бо в цій історії є насправді дуже багато нюансів. І вони можуть повністю змінити її сприйняття. Так ось, як пишуть журналісти, під час розмови нібито пролунало питання, яке зараз обговорює вся країна. Що буде, якщо вибори все ж таки відбудуться? І чи братиме участь у них Валерій Залужний? Подумайте лише, одне коротке питання. А скільки суперечок воно вже викликало? Люди вже сперечаються, будують прогнози, ділять майбутніх переможців. Хоча ніхто сьогодні не знає навіть головного. Чи взагалі будуть ці вибори? І це, погодьтеся, дуже дивна ситуація. Ми сперечаємося про результат того, чого поки, ще навіть не існує. Саме тому я закликаю всіх трохи пригальмувати. Бо політика дуже любить несподіванки. Те, що сьогодні здається очевидним, завтра може перевернутися, ви знаєте, з ніг на голову. А тепер найгучніший момент цієї історії. За інформацією джерел видання, відповідь Валерія Залужного була дуже короткою. Усього 2 слова. І саме ці слова і спричинили справжній інформаційний вибух. Як стверджують журналісти, відповідь звучала приблизно так. Так, буду. 2 короткі слова. І цього вистачило, щоб країна буквально вибухнула дискусіями. Одні одразу сказали, ось тепер усе стало зрозуміло. Інші відповіли, що не поспішайте, доказів поки що немає. Треті взагалі припустили, що ця історія може бути частиною великої політичної гри. І знаєте, особисто мене зараз цікавить навіть не сама відповідь. Мене більше цікавить трошки інше. Чому ця інформація з'явилася саме зараз? Чому, наприклад, не місяць тому, не півроку тому? Чому вона не з'явилася, я не знаю, після війни? Чому саме сьогодні? Випадковість? Чи все ж таки хтось дуже добре розумів, який ефект вона викличе? Я особисто не беруся відповідати на це питання. Але питання, погодьтеся, дуже цікаве. Бо інколи в політиці важлива навіть не сама подія, а момент, коли про неї дізнаються люди. І саме цей момент часто змінює дуже багато. До речі, друзі, поки ми продовжимо розбиратися у цій непростій історії, я хочу подякувати кожному, хто підтримує канал Newsroom. Особливо тим людям, які допомагають каналу фінансово. Так, є такі люди, і ми дуже вам вдячні за це. Саме завдяки вам ми можемо не просто
переказувати заголовки, як робить дуже багато YouTube-каналів. Ми можемо витрачати час на дійсно перевірку інформації, шукати різні точки зору, порівнювати факти і не залежати від будь-яких політичних симпатій. І якщо у вас є можливість підтримати нашу роботу, усі реквізити, як завжди, є в описі під кожним нашим відео. Ось тут періодично з'являються на ваших екранах. Ось тут є QR-код, який ви теж можете відсканувати і допомогти нам. Навіть невелика допомога для нас справді має велике значення. А ми рухаємося далі. Бо, якщо вірити журналістській публікації, найцікавіше після цих двох слів от тільки почалося. Знаєте, саме наступна частина цієї історії викликає ще більше запитань, ніж сама можлива відповідь Залужного. Адже, за інформацією видання, після цього сторони продовжили дуже таку непросту розмову. От про що саме вони говорили? Чому, якщо вірити джерелам, намагалися знайти компроміс? І чому вся ця історія сьогодні виглядає набагато складнішою, ніж здається на перший погляд? Саме про це ми зараз і будемо з вами говорити. І ось тут, друзі, ви знаєте, історія стає ще цікавішою, бо якщо вірити журналістській публікації, після тієї можливої відповіді розмова не завершилася. Навпаки, усе тільки почалося. Саме після цього, як стверджують автори матеріалу, співрозмовники почали обговорювати вже не сам факт можливих виборів, а те, що може статися після них. І знаєте, от мені здається, саме цей момент сьогодні багато хто пропускає. Усі сперечаються про прізвища, про рейтинги, про кандидатів, але майже ніхто не говорить про інше. А що буде із суспільством, якщо країна опиниться в центрі великого політичного протистояння? От подумайте самі. Україна вже багато років живе у війні. Люди втомилися. Хтось на фронті. Хтось постійно чекає дзвінка від рідних. Хтось щоночі прокидається від вибухів. І ось на цьому фоні країна ще може отримати дуже жорстку політичну боротьбу. Чи потрібно це зараз? Насправді питання дуже непросте. Саме тому, якщо вірити джерелам видання, під час тієї розмови нібито говорили про різні варіанти розвитку подій. Шукали рішення, обговорювали різні сценарії. І головна думка, якщо коротко, була дуже простою. Чи можна зробити так, щоб не допустити великого внутрішнього конфлікту? Знову наголошую. Ми зараз говоримо саме про те, що опублікували журналісти, не більше. Бо офіційного підтвердження цих деталей і досі немає. І це, друзі, я наголошую, потрібно пам'ятати. Але навіть сама поява такої інформації вже змусила багатьох замислитися. Бо виникає ще одне дуже цікаве питання. Якщо така розмова справді могла відбутися, то чому про неї дізналися саме зараз? От скажіть чесно, вас це теж не дивує? Чому ця історія не з'явилася навесні? Чому не взимку? Чому її не відклали на період після завершення війни? Чому саме тепер? Я особисто не люблю будувати теорії. Але збіг насправді виглядає дуже цікавим. І саме такі збіги часто змушують ставити незручні питання. Бо в політиці дуже рідко щось відбувається просто так, насправді. Особливо тоді, коли інформація стосується перших осіб держави. І ще одна деталь. За інформацією тих самих журналістів, під час цих розмов нібито обговорювалися різні варіанти майбутньої державної роботи Валерія Залужного. Які саме? Тут різні джерела говорять по-різному. Саме тому зараз не варто категорично стверджувати те, чого ніхто офіційно не підтвердив. Але головна думка, якщо коротко, зводилася до одного. Чи можна знайти рішення, яке дозволить уникнути великого політичного протистояння? І ось тут, ви знаєте, у мене особисто виникає ще одне питання. А якщо вся ця історія лише починається? Якщо попереду ми побачимо ще більше подібних повідомлень, ще більше витоків інформації, ще більше політичних заяв, чи готове до цього наше суспільство? Бо останнім часом складається дуже дивне враження. Щойно з'являється якась гучна новина, її, ви знаєте, навіть не встигають перевірити. А люди вже сваряться. Люди уже доводять один одному свою правоту, уже звинувачують, уже оголошують переможців. Хоча насправді ми поки що знаємо насправді дуже мало, якщо взагалі щось знаємо. Саме тому я вкотре хочу закликати всіх. Давайте не будемо поспішати. Давайте
дочекаємося фактів, бо правда любить тишу. А галас дуже часто з'являється набагато раніше. І знаєте, що мене насторожує ще більше? Навіть не сама ця історія, а те, наскільки швидко інформаційний простір переключився саме на тему виборів. Ще кілька тижнів тому це була другорядна тема. Сьогодні вона вже чи не головна. І це дуже показово. От відкриваєш новини, скрізь говорять про рейтинги, про кандидатів, про соціологію, про можливі політичні сценарії. От таке враження, ніби країну от потроху готують до великої дискусії. Чи означає це, що вибори вже точно будуть? Ні. Такого висновку робити не можна. Бо офіційного рішення немає, і це факт. Але є і інший факт. Тема вже повернулася в центр уваги. І тепер майже кожне нове соціологічне опитування викликає величезний резонанс. Саме про ці рейтинги зараз говорять дедалі більше. Але, ви знаєте, тут теж є багато цікавого. Бо якщо уважно подивитися на різні соціологічні дослідження, можна помітити одну дуже дивну річ. І, чесно кажучи, саме вона мене здивувала найбільше. Про це, до речі, зараз і поговоримо. Знаєте, ось саме після цього, як на мене, починається ще цікавіша історія. Бо варто було лише з'явитися цій публікації, як інформаційний простір буквально накрила нова хвиля. Соціологія, рейтинги, опитування, можливі кандидати. Таке враження, що майже кожного дня українцям показують нові цифри, нові відсотки, нові прогнози. І ось тут я раптом поставив собі одне дуже просте питання. А ви, до речі, звернули увагу, що ці цифри часто між собою не збігаються? Одне опитування показує одну картину, через кілька днів виходить інше, і там уже зовсім інші результати. Третє дослідження знову малює іншу ситуацію. І тоді виникає цілком закономірне питання. То якій соціології вірити? Саме це сьогодні хвилює дуже багатьох людей, бо цифри можуть насправді суттєво відрізнятися. В одних дослідженнях політична сила чинного президента демонструє досить впевнені позиції. В інших такого великого відриву вже немає. Десь показують одну тенденцію, десь зовсім іншу. І це абсолютно нормально. Тому що соціологія насправді це не вирок. Це лише фотографія настроїв людей в якийсь конкретний момент. Сьогодні люди думають так. Через місяць можуть думати вже інакше. Особливо під час війни. Коли одна велика подія може змінити суспільні настрої буквально за кілька днів. Саме тому я завжди дуже обережно ставлюся до будь-яких рейтингів. Не тому, що вони неправильні, а тому, що їх потрібно дивитися комплексно. Порівнювати, аналізувати, дивитися, хто проводив дослідження, якою була методика, і лише після цього робити вже хоч якісь там висновки. Бо сьогодні, на жаль, дуже часто буває інакше. Людина бачить красиву картинку, один заголовок, там 1%, і вже впевнено, що майбутнє країни визначене. Але ви знаєте, політика так не працює. Політика любить дивувати. Іноді навіть дуже сильно дивувати. Ще один момент, який зараз активно обговорюють експерти. Це можливі кандидати. Якщо уважно подивитися на останні публікації, то найчастіше звучать два прізвища. Володимир Зеленський і Валерій Залужний. Саме про таке можливе протистояння сьогодні говорять найбільше. Але зверніть увагу, поки що це лише один із можливих сценаріїв, не більше. Бо жодної офіційної виборчої кампанії немає. Жодного офіційного списку кандидатів теж немає. Є лише різні припущення, є політичні дискусії, є оцінки експертів. І саме це дуже важливо зрозуміти. Бо сьогодні дуже легко переплутати припущення з уже ухваленим рішенням. А це, погодьтеся, зовсім різні речі. До речі, є ще одна цікава деталь. Останнім часом частіше можна почути ще одне прізвище – Кирило Буданов. Деякі політичні оглядачі припускають, що його роль у майбутніх політичних процесах також може бути вагомим. Але чи означає це, що він збирається брати участь у можливих виборах? Ні. Такого сьогодні ніхто сказати не може. І саме тому зараз більше запитань, ніж відповідей. І знаєте, мені навіть подобається, коли відповідей от поки що немає. Бо саме тоді люди починають думати,
починають аналізувати, а не просто повторювати якісь чужі слова. Є, до речі, ще одна цифра, яка останнім часом викликала багато розмов. Деякі соціологічні дослідження показують, що значна частина українців хотіла б бачити оновлення влади. І це теж дуже цікаво. Бо це зовсім не означає автоматичної підтримки там когось конкретного. Це означає лише одне. У суспільства є запит. Запит на зміни. І саме навколо цього сьогодні точиться дуже багато дискусій. Водночас, ви знаєте, інші дослідження показують позитивну динаміку підтримки чинного президента. І це теж факт. Саме тому зараз так важливо не виривати одну цифру із загальної картини. Бо тоді можна дуже легко помилитися. Політичні настрої сьогодні змінюються насправді дуже швидко. Достатньо однієї важливої міжнародної зустрічі, однієї гучної заяви, одного рішення, однієї серйозної події на фронті, і суспільні настрої можуть змінитися буквально за декілька годин. Саме тому я завжди кажу, не дивіться лише на одну соціологію, дивіться на загальну тенденцію, порівнюйте, думайте, робіть обов'язково власні висновки, а не ті, які вам намагаються нав'язати. І знаєте, що мене дивує більше? Майже всі зараз сперечаються про рейтинги, про прізвища, про відсотки, про те, хто кого може перемогти. Але майже ніхто не говорить про найголовніше. От добре, дивіться. От давайте припустимо, що політичне рішення про вибори колись буде ухвалене. А чи готова до цього сама Україна? А чи реально сьогодні провести чесні вибори? Коли мільйони українців перебувають за кордоном, коли сотні тисяч людей захищають країну зі зброєю в руках, коли частина територій досі залишається небезпечною. І ось це, як на мене, сьогодні набагато важливіше питання. І саме про нього чомусь говорять найменш, а дарма. Бо саме тут починаються найскладніші виклики. Зараз ми розберемося, от чому багато фахівців вважають, що провести вибори – це набагато складніше, ніж здається на перший погляд. І знаєте, чим довше я думаю над усією цією історією, тим більше переконуюся. Ми зараз дуже багато говоримо про кандидатів, про рейтинги, про можливі політичні союзи, але майже не говоримо про найголовніше. Добре, от дивіться, припустімо, це просто припущення, що одного дня влада справді ухвалить політичне рішення проводити президентські вибори. А що далі? Невже просто достатньо призначити дату? Надрукувати бюлетені, відкрити виборчі дільниці? Ну, якби ж все ж так було просто. Насправді, саме після цього починаються найскладніші питання. І, чесно кажучи, саме вони мене от хвилюють найбільше. От подивіться просто навколо себе. Мільйони українців сьогодні перебувають за кордоном. Хтось виїхав із дітьми, хтось через втрату дому, хтось через війну. І всі вони залишаються громадянами України. Усі вони мають право голосу. А тепер поставте собі дуже просте питання. Як зробити так, щоб кожен із цих людей міг реально проголосувати? І це лише одна проблема. Є ще й наші військові. Сотні тисяч чоловіків і жінок зараз служать у силах оборони. Хтось перебуває на передовій, хтось виконує бойові завдання, хтось місяцями не залишає своїх позицій. Як організувати голосування для них? Вони теж є громадянами України і теж мають право віддати свій голос. Як організувати голосування для них так, щоб усе було чесно? Так, щоб ніхто не зміг поставити результат під сумнів? І це теж питання, на яке поки що немає простої відповіді. А тепер додайте ще одну обставину. В Україні продовжує діяти воєнний стан. Це, знаєте, я вам просто так нагадую, якщо хтось про це забув. Є території, де тривають бойові дії. Є населені пункти, які регулярно опиняються під обстрілами. І тут виникає ще одне питання. А як забезпечити безпеку людей під час голосування? Бо, вибачте, життя людей важливіше за будь-яку політику. І саме про це сьогодні говорять багато фахівців. Не про рейтинги, не про кандидатів, а саме про практичний бік цього питання. Бо, ви знаєте, провести вибори – це величезна організаційна робота. Потрібно оновити реєстри виборців, вирішити питання голосування українців за кордоном, продумати механізм участі військовослужбовців, узгодити зміни до законодавства, підготувати всю систему. І це не робиться за один день. І навіть не робиться за один місяць.
Саме тому сьогодні дуже багато експертів закликають не поспішати з категоричними висновками. Бо між словами «можливі вибори» і реальним голосуванням лежить величезна дистанція. І пройти її зовсім непросто. Є, до речі, ще один момент, і він теж дуже важливий. Навіть якщо політичне рішення буде ухвалене, потрібно буде змінювати законодавство. А це означає роботу Верховної Ради, обговорення, дискусії, голосування, можливі суперечки між різними політичними силами. Тобто, це вже не історія про один указ, це не історія про одне рішення, а складний процес, у якому є дуже багато нюансів. Саме тому сьогодні я б точно не поспішав говорити, що вибори вже просто неминучі. Поки що ми бачимо просто лише дискусію. Бачимо журналістські публікації, бачимо соціологію, бачимо різні політичні сигнали. Але це ще не означає, що остаточне рішення вже ухвалене. І знаєте, є ще одна річ, про яку, на мою думку, варто сказати. Останнім часом складається враження, що ми живемо від однієї сенсації до іншої. Сьогодні всі говорять про одну тему, завтра вже про іншу, післязавтра з'являється новий гучний заголовок, і все починається спочатку. Але чи не забуваємо ми при цьому думати? Чи не дозволяємо емоціям керувати нашими висновками? Бо сьогодні інформаційна війна точиться не лише на полі бою. Вона точиться ще й за увагу. За наш час, за наші емоції. Достатньо одного гучного повідомлення, і країна вже сперечається до ночі. А через кілька днів з'являються нові подробиці. І виявляється, що все було значно складніше. Саме тому на каналі Newsroom ми намагаємося, знаєте, працювати от трошки інакше. Не бігти попереду подій, не роздавати гучних ярликів, не поспішати оголошувати переможців чи переможених, а спокійно чекати, аналізувати, порівнювати різні джерела. І тільки після цього намагатися робити хоч якісь висновки. До речі, друзі, саме завдяки вам ми можемо дозволити собі такий формат роботи. Не просто, як я вже казав, переповідати заголовки, а витрачати години на перевірку інформації, на пошук різних позицій, на аналіз. І, ви знаєте, я щиро вдячний кожному, хто підтримує Newsroom, хто дивиться наші ефіри, хто коментує, хто робить репости, ділиться відео зі своїми друзями. І окремо, друзі, величезна насправді подяка людям, які підтримують канал фінансово. Саме ваша допомога дозволяє нам залишатися незалежними і щодня виходити до вас в ефір, публікувати для вас нові відео. Якщо у вас є така можливість, усі реквізити, як завжди, знаходяться в описі під цим відео. І ось тут періодично з'являються на екранах, ось тут є QR-код, ви теж можете сканувати і, якщо у вас є бажання, допомогти нам будь-якою сумою. Навіть невелика підтримка допомагає нам працювати далі. І знаєте, після всього, що ми сьогодні обговорили, у мене залишається одне таке дивне відчуття. Схоже, що найближчі тижні можуть бути дуже насиченими. От кожна нова заява, кожна зустріч, кожне соціологічне дослідження, кожна журналістська публікація – усе це тепер уважно розбиратимуть буквально під мікроскопом. Але чи означає це, що потрібно беззастережно вірити всьому, що з'являється в інформаційному просторі? Мені здається, що відповідь тут просто очевидна. Ні. Не означає. Не можна вірити всьому. Саме зараз холодна голова потрібна більше, ніж будь-коли. Бо правда дуже часто приходить не першою. І той, хто навчиться чекати фактів, читати поміж рядками, майже завжди виграє. А тепер давайте підведемо деякі такі, знаєте, підсумки всього того, про що ми сьогодні говорили. Бо саме у фіналі залишається головне запитання, відповідь на яке кожен із нас має дати собі сам. От підсумовуючи от все, про що ми сьогодні говорили, я хочу сказати одну дуже просту річ. Мабуть, зараз найголовніше не те, хто може стати кандидатом. Навіть не те, які прізвища сьогодні обговорюють найбільше. Навіть не те, які цифри ми бачимо в соціологічних опитуваннях. Ви знаєте, найголовніше зараз не втратити здоровий глузд. Бо погодьтеся, ми з вами живемо в такий час, коли одна новина за кілька хвилин може перевернути весь інформаційний простір.
Зранку всі сперечаються про одне, ввечері вже зовсім про інше. І дуже часто люди навіть не встигають розібратися, от що було правдою, а що лише припущенням. Саме тому я завжди всім нашим глядачам кажу: не дозволяйте нікому думати замість вас. Читайте, порівнюйте, слухайте різні точки зору, робіть власні висновки, бо тільки так можна не загубитися у цьому величезному потоці інформації. Після сьогоднішнього ефіру ми можемо сказати лише одне. Тема можливих президентських виборів більше не є чимось якимось таким, знаєте, далеким. Про неї говорять, її аналізують, її обговорюють, навколо цієї теми сперечаються. Але чи означає це, що все вже вирішено? Я знову ж таки вам повторю. Ні, це цього не означає. І саме це, як на мене, найважливіше. Станом на сьогодні офіційного рішення про проведення президентських виборів немає. Є журналістські матеріали, є повідомлення з посиланням на джерела, є різні оцінки експертів, є соціологічні дослідження, є багато припущень, але остаточних відповідей поки що немає. І я думаю, що чесніше саме так про це і говорити. Без вигаданих сенсацій, без страшилок, без спроб видати бажане за дійсне. Бо, ви знаєте, правда не боїться часу. Якщо інформація підтвердиться, ми обов'язково про це поговоримо. Якщо з'являться нові факти, теж розберемо їх разом. Якщо хтось офіційно підтвердить або спростує цю історію, друзі, ви обов'язково про це дізнаєтеся саме на Newsroom. І саме тому я завжди прошу вас не поспішати, не дозволяти емоціям перемагати здоровий глузд. Бо останні роки, ви знаєте, навчили нас дуже важливі речі. Найгучніший заголовок далеко не завжди виявляється найправдивішим. І навпаки. Іноді справжня картина відкривається лише через декілька днів. А іноді навіть через кілька місяців. Тому ми будемо уважно стежити за тим, що відбувається. Без паніки, без зайвих емоцій, але дуже уважно. Бо, схоже, попереду нас справді чекає багато важливих подій. І кожна нова заява, кожна нова зустріч, кожен новий коментар може додати ще один шматочок до цієї великої політичної мозаїки. А тепер, друзі, найцікавіше. От тепер настав той момент, коли мені дуже хочеться почути саме вашу думку. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Як ви вважаєте, що тема можливих президентських виборів уже переходить із рівня окремих публікацій у реальну політичну дискусію? Чи можливо поки що зарано робити такі висновки? Обов'язково, друзі, напишіть про це в коментарях. Я читаю їх щодня. І дуже часто саме ваші думки підказують теми для наступних ефірів. І ще одне, до речі, проханячко. Напишіть, будь ласка, з якого міста або ж з якої країни ви сьогодні дивитесь канал Newsroom. Для мене це вже, ви знаєте, стало справжньою якоюсь традицією. Щоразу відкриваю коментарі і бачу, наскільки велика наша спільнота. Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів, Чернігів, Суми, Миколаїв, Херсон, Полтава, Чернівці. І, до речі, поруч Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, Канада, США, Велика Британія. І ще десятки країн світу. І щоразу розумію. Де б ми сьогодні не були, усіх нас об'єднує Україна. Друзі, якщо цей ефір був для вас цікавим і корисним, обов'язково поставте, будь ласка, вподобайку. Вподобайка – це отак от, пальчик вгору. Для вас це буквально всього 1 секунда, а для каналу це величезна допомога. Саме завдяки вашим лайкам і коментарям, і найголовніше поширенням, YouTube частіше рекомендує наші випуски іншим людям. Якщо ви ще не підписані на Newsroom, обов'язково підписуйтесь. Попереду нас чекає дуже багато важливих подій. І ми, як завжди, будемо розбирати кожну з них. Спокійно, аргументовано і з повагою до фактів. Окремо я хочу подякувати всім, хто підтримує канал Newsroom фінансово. Друзі, без перебільшення, саме завдяки вам канал продовжує розвиватися. Саме ваша підтримка дає можливість щодня працювати, перевіряти інформацію, готувати великі випуски, аналізувати десятки джерел і, найголовніше, друзі, залишатися незалежними. Якщо у вас є можливість підтримати нашу роботу, усі реквізити, як завжди, знаходяться в описі під кожним нашим відео. Ось тут періодично з'являється номер картки, і ось тут є QR-кодик, за яким ви теж можете нам допомогти.
Навіть невеликий донат – це величезний внесок у розвиток каналу Newsroom. І за це я щиро вдячний кожному з вас. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною до самого завершення цього ефіру. Друзі, бережіть себе. Бережіть своїх близьких. Підтримуйте наших захисників і захисниць. І пам'ятайте, якими б насправді гучними не були новини, найцінніше завжди залишається незмінним. Це здатність думати, здатність аналізувати і здатність не втрачати людяність. І завжди шукати правду. Ну а завершую ефір традиційно легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і, друзі, обов'язково вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних. Я дуже дякую, що були сьогодні зі мною і до зустрічі в наступних ефірах та відео, які ми викладаємо на каналі Newsroom. Бувайте!